Дорогі українці, українки, дорогий Славутич, сьогодні ми тут, щоб вшанувати те, наскільки кожен важливий для життя усіх. 38 років тому сталася катастрофа в Чорнобилі, радіаційна аварія, наслідки якої йшли далеко за межі цього нашого регіону, всієї України та навіть всієї Європи. Світ відчув ту катастрофу, але все ж вона була локалізована. Розгортання катастрофи було зупинено. Зупинено завдяки тому, що не сталося боягузтва наших людей, не сталося байдужості українців. Люди стали на захист життя і виконали свій обов'язок, кожен, хто був тоді задіяний. Наші справжні люди зупинили пожежу на Чорнобильській станції, врятували 3 енергоблоки ЧАЕС, провели дезактивацію території. Побудували саркофаг, який закрив те, що залишилось після вибуху на 4-му реакторі. Побудували систему спостереження і контролю за ситуацією на станції та в Чорнобильській зоні. За кожною такою дією тисячі героїв, тисячі сміливих характерів, тисячі людей. Це люди, завдяки яким були врятовані мільйони, мільйони інших. Не лише ми в Україні, але все людство має завжди пам'ятати це і завжди шанувати усіх, хто поставив своє життя і здоров'я фактично кордоном між катастрофою і життям нашої країни та усього світу. Я прошу всіх зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв-ліквідаторів катастрофи на Чорнобильській станції. Прошу. Дякую. Хочу зараз висловити також нашу повагу усім людям в Славутичі, кожному і кожній, хто зберіг ту сміливість і відданість захисту життя, які врятували усіх нас в 1986 році і які допомогли Україні навесні 22-го року. Славутич не підкорився окупантам, проявив свій характер, боровся, захищався. І ми всі бачили вас саме тут, на цій площі, і бачили і героїзм тих наших людей, які в умовах російської окупації працювали на змінах, саме на станції. І все це допомогло тоді усій нашій державі зупинити розгортання катастрофи, принесеної російською армією. Люди врятували Україну у 22-му році, і тільки людям, усьому нашому народові, Путін програє. Будь-яке зло не вистоїть проти сміливого народу, який робить все для захисту життя. І саме такий наш народ. Такі ви. І ми можемо робити те, що для багатьох інших у світі було би неможливим. Можемо робити так, щоб життя перемагало. І маємо завжди пам'ятати, що від особистого вибору та сміливих дій кожного залежить життя усіх. Я хочу подякувати усім тим, хто захистив життя 38 років тому. І хочу подякувати кожному і кожній, хто протистояв ворогу у 22-му році. Я бачу тут присутніх рідних, близьких полонених, частину з них ми повернули, слава Богу, і повернули їх додому. Я хочу, щоб ви знали, щоб ви нас чули, ми саме тут, ми обов'язково повернемо все, не тільки нашу територію,
а передусім наших людей, всіх наших полонених, і військових, і цивільних, і наших, наших представників, воїнів Збройних сил, і наших нацгвардійців. Ми всіх пам'ятаємо, обов'язково це зробимо. Я пишаюся усіма, хто бореться заради України життя зараз і обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!